Друзі, вітаю! Я вже не перший рік розповідаю на своєму каналі, що черешню потрібно обрізати. А в коментарях так і бачу, пишуть, ні, черешню ні в якому разі не можна обрізати, вона погано переносить обрізку. І це зупиняє її зростання, а також плодоношення. У цьому відео я хочу вам продемонструвати ранній результат, що дає мені обрізка. Тому що вже зараз, поки вона ще не квітне, але вже позакладала багато квіток, вже видно результат цієї обрізки. Тому, якщо ви хочете бути з великими врожаями, зараз же підпишіться на мій канал, подивіться минуле відео з цього року, як я обрізав усі свої плодові дерева, в мене їх дуже багато. А також наступного року ви все це не пропустите. Я буду знову ж таки показувати обрізку і результати, тому що дерева ростуть, стають більшими, догляд за ними трішечки змінюється. Тому і ви повинні знати, як вірно все потрібно робити. Для тих, хто дивився моє відео, я показував і все розповідав, зараз же вам всім нагадаю. Подивіться, це в нас головний стовбур, це в нас йдуть скелетні гілки. На скелетних гілках у нас утворюються ось такі списи. Ці списи плодові, вони всі, як ви можете бачити, в нас з квітками. Ці квіточки в нас розкриються, запиляться і тут у нас будуть висіти грона повні черешні. Також і далі ми йдемо, дивимось, що все в нас тут обростає плодовими бруньками. Гілку я потім, це ще в минулому році, я обрізав, прищипнув її. Вона обросла в нас ще гілками. Ось утворилося під зрізом куча гілок. І всі ці гілки пообростали плодовими бруньками. Якщо я б цього не зробив, то в нас плодові бруньки закладалися б тільки тут з краєчку. Це все були голі гілки без плодів. А таким чином, якраз під зрізом, в нас утворюються плодові бруньки. І це все розходиться по всіх гілках. Бачите? Ось був зріз на молодих гілках, які повиростали. Я знову ж таки прищипнув. Це все обросло в нас плодовими бруньками. На наступний рік у нас ще додатково з'являться ось тут плодові бруньки. І у нас буде тут врожай. І буде тут врожай. Кожного року я буду тільки збільшувати врожай. Якщо не робите обрізку, ось це все оголюється, ці всі списи пропадають, висихають, і весь врожай підіймається в нас сюди, на края гілок. І тільки тут у нас буде врожай. Він збільшується тільки пропорціонально, що дерево виростає більше. А таким чином, як я роблю обрізку, я збільшую в багато разів. Тому що і тут весь врожай в мене залишається, і ще новий наростає. Тому, друзі, не бійтеся, обов'язково обрізайте свої черешні. А також я розповідав, як обрізати вишню. І в наступному своєму відео я продемонструю результат такої обрізки. Там дуже гарно все заросло плодовими бруньками. А також зараз, бачите, вже весна, а на дворі холодно. В нас в день плюс 8, вночі буде 0, а може навіть і мінус. І зараз потрібно дерева захистити. У такому стані, як зараз знаходиться черешня, можна обробити стимуляторами росту. Самі прості – це циркон, епін, а також бурштинова кислота. Її можна додати в бакову суміш з фунгіцидами та інсектицидами. Поки брунька закрита, можна оброблювати інсектицидами, бджолам ми не нашкодимо. Але захистимо дерево, наприклад, черешню, від вишневої мухи або від різноманітних квіткоїдів, наприклад, така, як оленка волохата. Нещодавно я випускав відео, як боротися з маніліозом, і все там докладно розповів, можете подивитися це відео. А ці всі стимулятори росту зараз будуть стимулювати сокорух по дереву і захищатимуть бруньку від підмерзання. А у цьому році я буду використовувати у себе на ділянці як на плодових, так і на овочевих культурах тільки біологічні засоби, тому що я вирощую для себе, а не в промислових масштабах, те, що більшість блогерів показує у себе на каналах. І я не хочу шкодити своєму здоров'ю. І вам також не раджу. Тому обов'язково підпишіться, і ви не пропустите всі відео, де я розповідатиму про біологічні обробки, про їх плюси, мінуси, а також як їх вірно використовувати. І головне, я розповім про всі розповсюджені хімічні засоби, якими ми оприскуємо дерева і які показують дійсно гарні результати, але так сильно шкодять нашому здоров'ю. Тому обов'язково бережіть себе, підписуйтесь на мій канал і не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.